Салям алейкум, вас рада приветствовать программа Дженлу Студио. И сегодня у нас в гостях киевская группа Машалла Доза.
в нашей студии представители группы Машала Доза. Селям алейкум, здравствуйте. Здравствуйте. Как настроение? Отлично, прекрасно. Расскажите о своем коллективе, как вы образовались. Ти? Я думаю, що я почну, тому що я була присутня при створенні цього колективу. Це була зима 12-13 років, і ми сформувалися в Індії, штат Гоа. І від першого складу, який тоді зібрався, є тільки я зараз. Всі, Вы основоположник этого коллектива, получается? Ну, можна і так сказати, так. Да. У нас дуже великий склад. Якщо ми бажаємо і є оказія для того, щоб зібратися, то може бути 10-12 людей. В першому складі були талановиті скрипалі. До речі, один з них теж сьогодні був присутній, ви його бачили. Крім того, у нас грав ще Сергій Хремчук, який, в принципі, достатньо відомий на українській сцені. І грає з такими виконавцями Океан Ельзи, Катя Чилі тощо. Тобто він достатньо. Але його треба заманити, щоб він був присутній. Але насправді колектив може бути і без нас так само. Так само, так. Від 2 до 15 людей. Чем обусловлен выбор такого названия, как Машала Доза? В принципі, можна, якщо так поетично сформулювати, то це частинка Божої благодаті, яка присутня в серці кожного, і він транслює через своє бачення, через те, як він може передати музику. Дідні моме снага, та ти твой та сна.
jedna živeam, da ja gledam da pejam, ti samo jedna živeam. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj milo mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj milo mome nina naj naj. Samo jedna se žive, novoj život lažoven, dur som živ da se radovam i da umram da ne žalam. Dur som živ da se radovam i da umram da ne žalam. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj mila mome nina naj naj. Вы исполняете музыку преимущественно балканских стран. Чем обусловлен такой выбор? По-перше, це дуже гарні мелодії, це ти чуєш цю музику і вона на фізичному рівні на тебе впливає, ти не можеш собі нічого робити, вона захоплює. Ну, але це не тільки балканські країни, насправді ми починали, як сказати, десь половина нашого репертуару – це грецька музика, але так само, коли граєш ці грецькі пісні, з них виясняється, що частина з них є в Туреччині, частина з них є в Криму. Це все була Велика Османська імперія, музиканти подорожували, ідеї музичні рухалися. От вчора, наприклад, почув пісню з Крита, в якій частинка мелодії кримська, Бахчаларда Кістані. І нами якраз рухається, як сказати, крім того, що це дуже красиві мелодії, нам ще рухає цікавість того, як воно все взаємопов'язане. Lord
che ho in me. Понятно, что популяризация и возрождение старинных мелодий – это ваша основная цель. А что еще движет таким рвением к творчеству? Ну, я про себе можу сказати, що мною рухає жадібність. Чому? Тому що це такий океан, з якого неможливо напитися. Творчість. Народна музика. Народна музика. Народна Традиційна, музика. народна. Традиційно, так.
Kaçubihe Tayama Nuga Sheshla Nimena Nuga Sheshla Nimena Sharayman Shisharayman Kaçubihe Tayama Nuga Sheshla Nimena Nuga Sheshla Nimena Sharayman Shisharayman Sini Chufle Mai Kudor Pentru tine puișor Nikadaști că-ai venit Drumul ți lași pentru ei Drumul ți lași pentru ei Sharayman și Sharayman Nikadaști că-ai venit Drumul ți lași pentru ei Drumul ți lași pentru ei Sharayman și Sharayman Tot cu flori și cu safir Ca să nu vii prea târziu Tot cu flori și cu safir Ca să nu vii prea târziu Вот вы ведь украинка. И почему именно такая любовь к балканской музыке? В нас прийнято казати восточна музика. Наприклад, Крим це південь, Туреччина це для нас, це для України південь. Ми вже Восток. Україна це вже східна країна, і для України це не східна, це скоріше південна музика. І це навіть не так само це музика, яка грається в Україні. У нас, наприклад, є болгарська пісня, яка від українських болгарів з Одеської області. І це так само і українська музика великою частиною. А именно народные украинские песни вы играете? В принципі, у нас є ціла така програма українських пісень, колядок, веснянок і просто ліричних.
Я желаю вам новых творческих открытий и спасибо за беседу, спасибо за ваше творчество. Мне было очень приятно сегодня с вами познакомиться. Навзаєм. А с вами была программа Jungle Studio. До новых встреч, слушайте хорошую музыку. Одма